Відкриті уроки з футболу для дітей Вінниця вперше долучились до всеукраїнського соціального проєкту. Юних футболістів привітав заступник міського голови Андрій Очеретний. І щоб ви Україну захищали, як ви захищаєте сьогодні от кожен клаптик цього футбольного поля. Щоб в першу чергу ви захищали її на спортивних полях світу, а не на тих полях, які сьогодні на сході. Участь у проєкті взяли діти різного віку, незалежно від фізичної підготовки та умінь. Загалом поганяти м'яча зможуть 144 дитини. Цей проєкт створений для дітей, які не грають в футбол, та дітей, які вимушені переселенці, які діти військових ЗСУ, це для них цей проєкт. Щоб вони, діти, які не грають в футбол, щоб вони почали займатися футболом. Це для популяризації масового футболу. Для початку футбольне поле одного з вінницьких стадіонів поділили на 12 квадратів і розповіли дітям про здоровий спосіб життя, правила виконання фізичних вправ. В перших рядах 5-річний любитель футболу Лео Григо. Хлопчик мріє про кар'єру тренера, а футбол обожнює не лише за емоції. Енергію, сильні енергії дає, багато енергії на 100 тисяч. І тут таки хизуються своєю вправністю. Так, кажу, так. Не пасе задніх і 7-річна Єва акуратно веде м'яч поміж розставлених фішок. Футбол в родині дівчинки в пошані. Бо в мене брат займався, тато займався, і мені самі захотілося. Не менш вправна на футбольному полі і Аліса. На урок прийшла з цікавості. Я люблю бігати. І в мене таке відчуття, як ніби я граюся. А тут дітворі пропонують пограти в футбол не за правилами. М'яча відбивають руками. Для того, щоб трошки збільшити уявлення дітей, що таке футбол, трошки розвивати ще мислення, щоб швидше вони приймали рішення. Не менш важливе вміння для футболіста – пояснити свої наміри без слів. Сидиш за партою? За партою. За партою, хорошо. Який навчальний процес? За тим, що відбувається на футбольному полі, уважно спостерігає Дарина. Серед гравців її син. У Вінниці вони через війну приїхали з Приморська Запорізької області. Ми вдома займалися футболом. Нас тут дуже прийняли добре. Футбольний клуб «Ніва». У нас дуже гарні тренера. Футбол – гра народна, яка об'єднує. І саме це потрібно сьогодні всім жителям Вінницької громади, переконані організатори. Цей захід проходить під егідою УЄФА. Проводить його сьогодні обласна федерація футболу з міською владою разом. По завершенні матчу юним футболістам подарували кепки та дипломи учасника. Відкриті уроки з футболу, окрім Вінниці, проведуть ще й в Калинівці та Хмільнику.